Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і зараз з нами на зв'язок виходить український дипломат. Колишній міністр закордонних справ України і керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, пане Павло. Доброго дня. Давайте почнемо з аналізу того, як російська влада відреагувала на безпілотники у Москві та у Підмосков'ї. Спочатку було сказано ротом Піскова, що Путін не виступатиме через таку нібито незначну подію, але потім він все-таки прокоментував, мається на увазі Путін, що їхня ППО спрацювала штатно, хоча є над чим працювати. Їхня реакція була, ну вони точно виглядало, що вони абсолютно не очікували такого і не знали, як реагувати. А якими можуть бути наслідки для російської влади? Ну, ви знаєте, пане Павло, я би більше тут звернув увагу не так на реакцію влади. Вона очевидна, ви правильно кажете, що вона була захоплена, як кажуть, зненацька. І це абсолютно неадекватне реагування то там в Держдумі, то Піскова, то Путіна. Показали, що... Я вже не кажу про Міністерство оборони, вірніше, Міністерство нападу Росії, то тут, мені здається, чекати чогось іншого немає, не потрібно. А от мене порадувала справді реакція деяких дописувачів в соціальних мережах в Москві, які почали зловтішатися відверто з того, що відбувається в Москві і навколо. І це ще раз підтверджує мою давню тезу про те, що між Москвою і регіонами величезна прірва. Прірва, яку ніколи не можна буде подолати, якщо не зміниться оцей колоніальний режим, який вже... століття є в Москві і яка, власне, продовжує фактично залишатися в тій самій оцій своїй колоніальній парадигмі, як це було в її давній історії. Це ще один сигнал того, що московське суспільство є розколотим, що воно, думаю, як тільки стануться дуже нами очікувані події, почне більш-менш реагувати, хоча в свій, відповідно, московський спосіб хотіти нового кращого царя. Ну, але все одно це позитивні зміни, на які ми повинні очікувати і впливати. Але дивіться, ще одна є історія. Я просто кілька днів тому прочитав теж допис у соціальних мережах одного з московитів, який писав, що Росія в цьому сенсі вона невразлива, тому що різним регіонам і різним містам одне на одного просто начхати. Де там те Шебякіно, Шебекіно, Шебикіно? Ну, розбомбили там Бєлгород. Ну і що, де той Бєлгород? Нам на Уралі все нормально. І те саме, значить, якщо там щось станеться на Уралі, то нам у Москві все нормально. І оце ну, цей чоловік, ця істота, називала це причиною якраз передумовою російської невразливості. Чи справді вони аж настільки невразливі? Ну, ви згадали зараз Урал. Ну, просто нагадаю нашим шановним глядачам і слухачам, що Уральська Народна Республіка – це не фантазії якихось там політологів, далеких від життя. А це ті реальності, які переживала Московія і після розпаду Російської імперії на початку ХХ століття, і так само після розпаду Радянського Союзу 30 років тому назад. Тому, боюсь, цей дописувач, він або просто зовсім не знає своєї власної історії, або не хоче її знати, що, скоріш за все, виглядає більш реалістичним. Тому що автономістські настрої на тому самому Уралі чи в Сибіру, вони традиційно є великими, і як тільки московський центр ослабне, як тільки там в регіонах
зрозуміють, що ними вже не керують цією залізною колючою рукою і можна робити щось самостійно, то повірте, думаю, що дуже згодяться оці місцеві армії, які вже виростають як гриби після дощу по всій Росії. Так що це, власне, так само тенденція, яку ми повинні всіляко підтримувати. Ми повинні проводити таку інформаційну роботу, зокрема на російській території, яка б казала кожному регіону, що у нього є може бути своя доля, незалежно від Москви. І це теж буде сприяти тому, щоб імперія починала тріщати. А те, що вона трісне, у мене щонайменше немає жодного сумніву. Ну, власне, Російську імперію називали тюрмою народів, потім Радянський Союз називали тюрмою народів, але все одно, ну, можемо зі скепсисом ставитися до російської соціології, тим не менше, вони ж справді віками звикли жити по тюремних законах, або там, як вони казали, половина сидить, половина охороняє. От, власне, бажання вийти з цієї тюрми у них поки що, ну, не проглядається. Чи ви маєте іншу думку? Ну, бачите, пане Павле, якщо ми подивимося на історію деяких народів, то дуже проглядається. І тут не йдеться лише, скажімо, про Чечню. Чечня в разі того, що в Москві зміниться влада, і навіть уявляючи собі, що прийде якась умовно ліберально-демократична, хоча такі терміни відносно Московії є історично неприйнятними. Як сказав, до речі, один з російських політемігрантів, який, звичайно, живе на Заході, що не можна повернутися туди, де ти ніколи не був. І це справді так. В Росії ніколи не було ні лібералізму, ні демократії. Тому назви російських ліберал-демократів – це, ну, так мовити… Оксюморон. Так, абсолютно, сміятися над історією. Тобто так не можна робити. Але поза тим, якщо навіть собі уявити, що в Москві раптом десь утворилося щось на зразок якоїсь псевдоліберальної влади, то, повірте, весь Північний Кавказ, як початок, скажімо, дуже швидко скаже своє слово. І тоді, звичайно, те, що називається режимом Кадирова, стане так само історією, як і режимом Путіна. А там є достатньо можливостей і внутрішнього спротиву, і зовнішнього впливу, для того, щоб, скажімо, хоча б ця країна відділилася від Російської імперії. А там далі починає працювати ефект доміно. Ну, якщо, до речі, якщо вже згадувати історію, ну, Гірська Республіка – це ж теж не фантазія істориків, це реальність, яка була абсолютною в часи і розвалу Російської імперії. Тобто, повірте, там є багато факторів, які допоможуть, щоб Північний Кавказ перетворився в той перший камінець, який викличе потім лавину. А якщо відвалюється одна частина, то друга, там, де є цілком реалістичні можливості вижити і вижити непогано, каже, ну так хіба ж ми не можемо зробити те ж саме. І починається той самий парад суверенітетів, який ми переживали, коли розвалювався СРСР. Так що, думаю, шанси безумовно є. Але головною передумовою є військова поразка Росії в Україні. От тоді всі механізми розвалу будуть запущені. Жозеп Борель сказав, що Путін все одно не змириться, не піде на переговори, навіть якщо війна буде, очевидно, провальною для нього. Що ви про це думаєте? Борель правий. Борель правий, тому що він нарешті, ну, мені здається, для нього визначальним був його візит до Лаврова, коли той його публічно почав принижувати. І він після цього, мабуть, таки заглибився в історію Московії, в її практику, в менталітет того населення. І зрозумів, що царі, ну, власне, майже ніколи самостійно в історії Росії не зникали.
їх або вбивали, або вони помирали, але на троні. І просто так зречення, ну, власне, крім одного випадку, не було. Тому думаю, що тут йдеться про той рівень нерозуміння російським керівництвом значення оцих всіх своїх дій. Вони за визначенням приречені на те, щоб або в їхньому розумінні перемогти, або їх винесуть вперед ногами. От, власне, два варіанти, які можуть бути прийнятними для російського керівництва, безвідносно того, там, чи це Путін, чи це Мутін, чи це Пупкін, чи хтось інший. Це логіка російського управління на найвищому рівні. Тому він справді буде йти до кінця, розуміючи, що якщо він припинить війну, то його кінець буде в Гаазі, при тому довічний і назавжди, так би мовити. Добре, а тоді давайте ще обговоримо такий фактор, значить, окей, знову ж, під сумнів ставимо все, що роблять так звані російські ліберальні ЗМІ, але видання «Медуза» знайшло цю методичку, черговий темник, значить, який Кремль розіслав по своїх топових пропагандичних медіа. І там сказано, що от обов'язково треба звертати увагу на успішну роботу систем протиповітряної оборони, треба заколихувати, заспокоювати. На вашу думку, чому вони роблять саме так, а не, наприклад, використовують цей фактор як фактор можливої, ну там, мобілізації? Ого, значить, уже по Москві стріляють, всі срочно в ружьо, всі до військкоматів. Чи вони розуміють, що ніхто до військкоматів і не побіжить? Ну, є і інші, пане Павле, так би мовити, оцінки, і деякі з цих так званих блогерів, військових блогерів і так далі, в Москві пишуть про те, що це може бути навіть атака під чужим прапором, провокація, для того, щоб використати її для оголошення мобілізації. І називають дати до 10 червня як можливий термін вжиття Путіним якихось рішучих дій, бо, мовляв, цього не можна терпіти. Тому там є різні оцінки того, що сталося. Я схиляюся більше до того, що це просто от такі от речі, вони є визнанням нездатності Росії вживати будь-яких серйозних заходів. Ну, тому що якщо по всій лінії кордону між Україною і Росією суцільні дірки, якщо вони не можуть реально захищати ту саму Білгородську з наголосом на літеру «І», Білгородську область від проникнення своїх же співгромадян, то думаю, що говорити про те, що вони можуть когось і якось мобілізувати, це таке політичне мрійництво. Там вже, мабуть, можна хіба що поставити під ружьо, як кажуть, і мільйон чоловік, тільки якщо вони не здатні ні на що, то від цього мільйону толку, як з козла молока, як у нас кажуть. Тому думаю, що тут скоріше безпорадність, і всі ці мляві заяви у нас є все по плану, говорять про те, що план уже не їхній, план наш. Добре, а от фактор, власне, цього російського добровольчого корпусу. Ну, по-перше, напередодні вони сказали, що знову сходили до Росії. Мета цього перетину кордону стане відомою лише найближчим часом. Ну, і ще вони вийшли в публічну комунікацію зі словами, що зараз активно вербують нібито тисячі громадян Росії, які там чекають на можливість приєднатися до цього російського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії. Про тисячі, ми говорили на початку ефіру з військовим експертом, у нього, принаймні, у пана Сергія Грабського, є про це сумніви, але з комунікаційної і політичної точки зору, що ви про це думаєте? Я думаю, що нашим військовим, які займаються спеціальними операціями, треба відразу давати високі державні нагороди, бо вони працюють на відмінно. І думаю, що те, що відбувається, є дуже розумним варіантом
підготовки до ключових подій, які мають відбутися, думаю, що невдовзі. Тому все це треба розглядати в комплексі, в системі, і мені здається, що це прекрасний приклад, як можна системно готувати ворога до своєї поразки. Навіть так. А от, власне, те, що ці добровольці та демонструють свої російські паспорти, це ж мало би розірвати шаблони у великої кількості російського населення. Наскільки ви вважаєте, що цей фактор може бути сприйнятий широко, чи там просто всіх запишуть у зрадники і все? Хоча, якщо пригадати там історію Другої світової війни, то російська освободітельна армія, це ж було там 700 тисяч, здається, чи майже мільйон росіян, які воювали проти радянського Союзу. Ну, бачите, от в цій білгородській ситуації мене дуже порадував один матеріал, власне, перехоплення наших військових, розмови того, хто залишився на тій території, яку тимчасово, так мовити, захопили оці легіонери, називаємо їх так. І тими його родичами, які поїхали туди десь в глиб Росії. І оцей, що залишився тут, біля кордону, в Гайвороні, пише, ну, нічого страшного, повертайтеся, будемо тепер під Україною. Це означає, що насправді оцієї так псевдоєдності в Росії немає. Вона уявна, вона лише до того моменту, поки не прийдуть і не скажуть, що тут буде така-то влада, і ви будете під цією владою. Ну, я не знаю, навряд чи ми будемо претендувати на якісь землі, хоча вони етнічно українські, але тут треба виходити з міжнародного права, яке має бути непорушним, інакше ми матимемо проблеми в майбутньому. Але до того, що стосується внутрішніх настроїв в Росії, повірте, вони швидко зміняться, хоча, ви знаєте мою позицію, я вивчаю цю тему глибоко, ментальність московського населення, на жаль, таке, що воно звикло жити під ярмом, воно звикло жити в страху, воно звикло жити в парадигмі цар і раб. І на те, щоб цю парадигму змінити, підуть покоління. Ну, тобто, по суті, я зараз припускаю, що коли, умовно кажучи, чи якщо оцих російських добровольців стане там, чи зайде на територію Білгородщини не кілька десятків, а, наприклад, кілька сотень, то, по суті, їхній, ну, це ж знову цитата, да, красне прийшли граблють, біле прийшли граблють. От хто у нас? От ви тепер влада? Ну, все, значить, так і будемо жити. І, по суті, оця пасивність, вивчена безпорадність, яка дуже характерна для Москви, вона може спрацювати в такій історії? Безумовно, це правда. І, власне, на це має бути так само один з розрахунків того, що повинно відбутися після перемоги України на полі бою. Бо реального спротиву, я думаю, що там не буде. Армія, бачите, деморалізована. Армія не російська армія, має на увазі, не в тій кондиції переможній, коли треба одягати парадні мундири і крокувати по Хрещатику, а скоріш за все бігти назад, аби тільки подалі від лінії фронту. Економіка впевнено прямує до катастрофи, тому що навіть такий один невеличкий приклад. Оцей хвальований фонд добробуту, який Путін просто носився з ним як дурень з списаною торбою і розказував, що там у мене 500 мільярдів доларів, вже зараз залишилося 150, з яких ліквідних половина. Ну, з таким успіхом ще максимум один рік і ця кубишка закінчиться. Ну, тоді залишиться хто? Залишаться Ротенберги, Фукси, Шмукси і так далі, які будуть робити добровільні в лапках внески в державний бюджет, але врешті вони себе запитають, а для чого? Для чого я буду витрачати моє чесно награбоване для забаганок якогось
з знавеснілого фюрера, якому вже давно час кудись в кращі світи. Тобто, бачите, з якого боку не подивишся, ситуація стає для керівництва Московії трагічнішою, ну, в їхньому розумінні цього слова, тому що виходу справді мало. І ці всі розмови там за перебріком, що ми переорієнтуємося під Китай, що ми будемо працювати там на Індію, ПАР, Бразилію і тому подібне. Це все для тих, хто глибоко не працює на цій ниві. А ті, які дивляться серйозно, при тому російські, я тут довіряю деяким російським економістам, які аналізують це з олівцем в руках і рахують, як це мають робити справді спеціалісти, то їхні прогнози настільки катастрофічні, що, думаю, там розгону залишилося максимум на рік-півтора, максимум два. Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Нашій аудиторії, нагадаю, з нами на зв'язку був Володимир Огриско. Це керівник Центру дослідження Росії, український дипломат і колишній міністр закордонних справ України. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.